Якщо говорити про свято Нового року, яке ми звикли відзначати 1 січня, якихось особливих відміток в церковному календарі відносно цього дня немає, кажуть священнослужителі. Це звичайний день різдвяного посту. Втім, поєднати одне з іншим можна. Головне, аби до цього був правильний підхід. Якщо це людина віруюча, якщо вона постить, то звичайно, що для неї це святкування не буде якимось таким дуже бурхливим чи якимось занадто веселим, тому що вона пам'ятає про те, що вона готується зустріти свято Різдва Христового. Щодо інших людей, звичайно, що ми не можемо жодних якихось давати їм настанов. Дотримуватися чи не дотримуватися в цей день посту – це питання радше власної совісті, каже владика Нестор. Якщо просто для людини важливий піст, їй не потрібні ніякі звільнення. Якщо людина взагалі відноситься до посту, як до якоїсь там обузи чи якогось такого навантаження, що на неї накладається, от вона проти, то краще такій людині не тільки 1 січня взагалі не постити, тому що вона взагалі неправильно розуміє сам підхід, для чого дається піст і в чому користь для душі і для тіла. Разом з тим, переконаний владика Нестор, потрібно розуміти, що святкування Нового року – це не просто вияв емоцій. Це нагода підбити підсумки, проаналізувати своє життя та побудувати розуміння того, яким людина хоче бачити своє майбутнє. Я вірю, що кожна людина, святкуючи новий 2016 рік, який наступає, підійде до цього з розумінням своєї відповідальності, тому що все те, що вона буде робити в наступному році, буде будувати і все її подальше майбутнє. Тому кожна людина, підходячи до цього святкування, повинна це розуміти і робити правильний вибір. Також, каже священнослужитель, можна зустріти Новий рік з молитвою в храмі. Частина громад саме так і роблять.